Ото наш степ, в котором мы мешками. Хуж, так они бардзо добра дорога. В степі, вон там далеко видать помнік, который наші мешканці збудували. От там на тим місцю вижутили наших дядьків, і там вони починали ту життя своє ту в степі казахстанській. Їх вивезли, зоставили ту в голій степі, на такій, така була палка, і на ній було написано точка номер 13, точка номер 12. Привезли поляків дуже. Грабовський, Поплавський, Лівандовський, Любіцький, Дембіцький, Сокальський, Сірацький. Дуже-дуже на звістку. Їх вже і нема тих людей. Дуже лежу уж на цвинтажу. Ніц тут не було. То всістко зроблено ріньками наших дядьків. Всістко. І те джева вирощене, і те доми збудовані. Всістко, всістко то наші дядьки зробили. Первомайце і в Лозовим. Уж мешкаю п'ята, а є і шосте покоління. Поляку, які були вивезені з Житоміжа в те степі. Мама моя ще мала була. Тут я мешкам. Мені вже було 7 років, як я приїхала тут. З родицями приїхала. Родина була дуже. Нас було 12 дітей. От всі трошки поумирали, а 10 з нас залишилося. Була комендатура, були стрілки, як нас привезли. Нам не вольно було слово повідати, не вольно було в другу вість прийти. Костю, поїдемо в неділю? Ми старалися якось вижити всі. От. А молилися, Бога просили, ренки ламали, до неба зносили, щоб Бог нам допомог, тому що нас тут привезли, щоб ми тут згинели в тому степі. Ну, ми вижили, нам Пан Бог допомог. От. То моя коліжанка є, вона може повісти, тільки вже по-російську вона повість, а по-польську вона не може добре розмовляти. Полька. Да. Ну, вона всталася сирото малютко. Татуші, я не знаю, де татуш твій. Посунділі, забрали. Посунділі татуша. А мамуся замерзла. Мені було 10 років. 10. Мамуся замерзла. Ти скажи, що за паливо ходила? Так, да, ходила, не було чим палити, бо я йшла в степ сломана збирати, хоч дяток трошечку награти. І замерзла мама, і вона осталася сама, і от так вона ходила. То діти кому пільнувала за тонковолечок хліба, то ті зубки, як і талі, то так вона виросла. Я полька, да, я полька. Вона островська з дому. Посесть, а я пойду покажу мішкання своє. Ага, вот. Ну прошу. Ну прошу. Прошу. Заходьте. І ми молилися, окна завішали і тихутко молилися всіх родину. Потім вже під окнами ходили і слухали. Як де тільки молилися, то рано комендант вже визивав і вже садив. Брата мого тут садили на півроку, за те, що вони ходили, молилися. І от так, так ми пережили життя. От. А тин криш ще з України. Ну, ми його так ховали, що він вже
знизу був запевнення, то ми б ще робили для нього. Бо тим вже було не дозволено. Якби знайшли, то нам би могли б розчелити. От. А той крижик мені привіз навчитель, було мені на квартирі, Рішард. То він привіз мені той крижик. Тут у мене, в тому мішканні, у мене в цілий час польські навчителі були. І по 5 лет, і по 7 лет були тут, квартиру давалися. Нигде не было. Я только по карточке видела, яка она. Мысли же ладно, а памбух я говорю, не вим. Мысли же ладно же, и люди там добре, и ладно, потому что там вели наших рубиться уже и. Так же хотела поехать, побачить, яка она там. Да, тут в Казахстан родилась, тут прожила целое житие. Я не ходила в школу, у нас було дуже велі діти, і ми були голі, босі і голодні. І ми ніде не, ну, не мали совзуці і взяті. Я не грамотна. Я ні одного класу не кончала. Я ніде в школу не ходила. Потім вже, ну, так прийшлось. Прошу, пане. Пані Станіславо, пан президент Рзеспоспоїтеї Польської відзначив панią krzyżem kawalerskim Orderu Zasługi dla Rzeczpospolitej. Za wszystko, co pani w życiu zrobiła i za to, że została pani po. Pani Stanisława Batrakowa. Я би дуже хотіла вернутися до Польщі. Хоч на рік, на два, на три, бо я ж дуже стара, я ж мало життя було б в Польщі. Я би пеше пішла. Пішла би пеше. От так, такі моменти бувають. А особливо з спотканням вашим. От як приїжджаю і споткання з нами роблю. Ну, я правду мовлю, от я зараз вернутися додому, да? Я цілий день і на другий, і на третій день, то мені все в серцю. Я мислю по-польську, я співам по-польську, оте, особливо оте, гімн, оте, та не зовсім землі. Ото все в мене так і дух, так і під'єнтий дух. І то дуже добре, що ви приїжджаєте і нам укріпляєте той дух поляцький в нас. Єжелі б, повіділи дзісі, що вертайтесь до Польщі. Чисті люди пішли, особливо такі, ну, юж приклонний ляд вони. Вони все, всі, но юж трохи і боїмося, то є трудно з документами, трудно з всім. І вони ж, я мовлю, щоб вони нас приїхали і повезли на машини, посадили так, як нас тут привезли, щоб нас стенди привезли. Так собі мовлю в шутки. 7 лет чекам, як служили документи. Щоб вернутися до Польщі. Ну, я служила не єдна сама. Ой, він добрий. Є що мене розмовляти. Добре, добрий. Прошу сядати. Сядай, Зосю, сядай. Бенде сядати. От, ладно, ладно, медаль, ладно. Ну, заслужила. Да. Чо? То
То як даю? От як то даю? За що даю? За то даю, хто допомагав тут помнік будувати, хто навчителям цілий час допомагав, так як я квартирую їх, так, і хоч і не квартирую, то я для них все допомагав. Де будемо вчити язику польського. Тут є такий і алфавіт, і гімн. Хоч і так далеко від польського, але ми язик польський учимо традиції, культури. Зараз така можливість вже і релігії можна, є у нас і костьоли. От нас є тут дуже є ще. Ну, в душі ми поляці, але ми ж стільки лят в Казахстані. Моя бабця була заслана в 66-му року. Так, матка теж була з нею, є ще була вона дуже мала. Польський язик знав у бабці. Научила моя. В перший клас ходила. Як я мовила по-польську, то учитель біл ринки, ну, указку, по ринкам біл. То ринки були всі червоні. Дуже дякуємо за те, що маємо теплоню вдома. І то дає таке дуже полончення зі святом і докладні з польським. Телевізія дає можливість вивчення язика. Все, що я роблю, працює, учище. Всі ті труди є для того, щоб виїхати до Польщі. Щоб вручити до свого народу. Я чую попросту, що мам та право, щоб вручити до свого краю. Бо самі не приїхали тут. Кедись були насильно виселені. І ціле те лято, не було репатріації, то... Ну, мали те розмову родині, щоб вручити до свого краю. 23 лята, як... Юж мами. Тен документ на репатріацію. Юж мами всі залатвьоні папіри, все. В огулі тільки чекаємо на запрошення з якоїсь гміни, щоб могли там приїхати і замешкати, і працювати, і привезти цілості родини. Serdecznie witam w Domu Kultury Polskiej i zapraszam na spotkanie z miejscową Polonią. Nieco osób przyszło, aby dowiedzieć się o swojej, może nawet i przyszłości, bo ich przyszłość często zależy od tych, którzy decydują o niej ze strony polskiej. Proszę przyjąć moje serdeczne gratulacje. Proszę bardzo i cieszę się, że pierwsza osoba stąd właśnie z tego rejonu, ze Szkałowa otrzymała. No jestem bardzo szczęśliwy, bo mam kartę Polaka po 2 miesiące czekania. Mam tę kartę, bo jestem Polakiem, żyję w Kazachstanie, urodziłem się też w Kazachstanie. Ja jestem z trzecim pokolenia. Mój dziadek przyjechał z Polski. Bo wnuczka pyta, babciu, teraz będziesz Polką? Ja mówię, nie, zawsze byliśmy Polakami, jesteśmy Polakami, ale że teraz mamy tą kartę.
Polacy w Kazachstanie nie są z własnej woli. Przyjechali tutaj w ramach represji stalinowskich, czy w 1936 roku, czy w następnych latach. I my powinniśmy zapewnić możliwość powrotu dla tych, którzy chcą. Sądzę, że to zobowiązanie Polski w stosunku do nich, bo oni byli represjonowani za to, że byli Polakami. I trzeba zapewnić, że była to możliwość nie tylko na papierze, w ustawie, ale że była możliwością faktyczną. Tak na razie nie jest. Jeśli ktoś czeka na powrót do Polski 5, 6 czy 7 lat, a tak to średnio jest tutaj w Kazachstanie, to znaczy, że ta ustawa nie działa właściwie wcale. Znajdujemy się na centralnej ulicy wsi Żanaszar, znajdującej się w 30 km od Almaty. W tym miejscu, w tej wiosce urodziłam się. Rodziców mojej mamy wysłano w 1936 roku do Kazachstanu, z terenu wtedy jeszcze Polski, z obwodu żytomierskiego, który teraz jest częścią Ukrainy. Jak moja mama, tak i ja również, urodziłam się już tutaj, na kazachstańskiej ziemi, tu w Żanaszarze. A już od 5 lat studiuję w Polsce, na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie. Ale nadal wracam tu, do mojej ojczyzny, do mojej rodziny. Zawsze wracam na wakacje. Jeszcze kiedyś nie myślałam, że gdzieś wyjadę, bo dla mnie to był cały świat. Często się zastanawiam na tym, żeby wrócić tutaj, do Kazachstanu, ponieważ tu mieszka moja rodzina, ale jednak bardzo często też zastanawiam się na tym, żeby jednak zostać w Polsce, ponieważ po tak wielu latach spędzonych wśród Polaków w Polsce, no tamten kraj też dla mnie nie jest obcy i tamta ziemia też jest moją ziemią, również jak ta, na której teraz jestem. Jest taki wiersz u nierzucej polskiej mowy. Co zdobędziesz zamiast za nią? Nie rań serca swojej matki, bo i obcy ciebie zgadzą. Tu wygląda tak, polski stół. Zebrała się rodzina przy stole. To kiedyś i babcia, i dziadek tak nauczyli, że nie mogli bez modlitwy siąść za stół. Tak było zawsze. Ducha Świętego. Amen. Smacznego. Ale dobry wigos. Jest! To najpierwsze jedzenie. Wigos, barsz, ziemniaki, tak, galaretka. Jak jestem w Polsce, to ludzie pytają się, jak tutaj się mieszka w Kazachstanie. Jak się mieszka Polakom, którzy mieszkają w Kazachstanie, których tutaj też jest niemało. Ale jak wracam tutaj, no tutaj już są nieskończone pytania o to, jak tam jest w Polsce. Interesuję się tym, jakie jest to życie tam, skąd kiedyś oni wyjechali, skąd wyjechali ich przodkowie. I opowiadać można bardzo dużo i zazwyczaj ja już nawet wolę, żeby tu wszyscy ludzie się zebrali. Ja powiedziałabym o tym tylko jeden raz, nie musiałabym opowiadać to codziennie. Każdemu, kto zapyta, jak tam w Polsce, jak tam w Polsce. Kiedy babcia dowiedziała się o tym, że będę studiować w Polsce, że się dostałam na studia, no to rozpłakała się. Było bardzo, bardzo szczęśliwa i bardzo się cieszyła, że tak, właśnie tak mówiła, że bardzo się cieszy tym, że ktoś z jej rodziny powróci na tamte strony.
pobłogosławiła. Bardzo się cieszyła i co roku jak przyjeżdżałam, to dla babci to było czymś w rodzaju takiego kawałka Polski, tej prawdziwej Polski. Караганда – то є специфічне місто. Тут знайшли венгельки, а десь в 1934 року то стало місто. І тут вже були вислані в 1936 року і далі, то були вислані ну, різні люди, різні і поляці, і німці, і українці. Ну, і вони тут вже зостали. То був степ, ніц не було, але були купальні. Ну, то ж стали, те старі люди вже вмерли. Їх діти, їх внуки, правнуки, то ж тут і так і зосталися. Я з полькою, у мене бабця була полька, тут вислана, мама полька і я полька. І у мене в Польщі сестра Мєшка виїхала на життя, і цурка старша скінчила студії в Польщі, вже вийшла заміж в Польщі, і вона там і зосталася. Є ще мала цурка в Росні, і як вона пові, так і бенді. Захце вона там їхати, і ми поїдемо. Карти поляка я ж мам. Z żalem spotykamy się przy zmarłej Rozalii. Była na tym terenie od początku zesłania. Chciała, jak większość z polskiej narodowości, wrócić na ojczystą ziemię, ale niestety pozostanie na terenie Kazachstanu na wieki. Того, где крошен он хлеба, подношен землю через ушанование, для даров неба, тенечко мне, пані.